Два роки, як російське вторгнення, різко змінило геополітичний ландшафт у Європі для ЄС. Реальними стали рішення, які до вторгнення годі було й уявити російському газу санкції, українцям зброю, біженцям прихисток. Наша держава наблизилася до Євросоюзу більше ніж за всі попередні десятиліття незалежності. Як оцінюють цей прогрес у Брюсселі? Скільки ще єС допомагатиме біженцям і чи хоче свою об'єднану армію? Відповіді на ці запитання дав голова Європейської ради Шарль Мішель в ексклюзивному інтерв'ю нашому каналу пане Мішель, рада вас вітати в цій студії. Оскільки ми відзначаємо другі роковини російського повномасштабного вторгнення в Україну, я би хотіла почати з особистого запитання. Якщо ви не проти, чи ви пам'ятаєте свої відчуття, коли почули, що все почалося? Про що ви тоді подумали? І чи могли передбачити, що війна затягнеться на два роки? Я ніколи не забуду цю мить. Я дуже добре пам'ятаю, як мені зателефонував президент Зеленський. Я був удома. Він позвав. Нивуночі і повідомив, що почалася війна. Я був шокований. Хоча тижнями та навіть місяцями до цього ми знали, що існує ризик розв'язання війни Росією. Тоді ми швидко організували зустріч Європейської ради з усіма 27 лідерами, а також за віртуальної участі Володимира Зеленського. Є багато мите, які я не забуду. Тому що Володимир Зеленський звернувся до Європейської Ради, і ми одразу збагнули. Хоча ми і закликали одне одного до консолідації, це був початок нової глави для європейського контр. Тиненту та європейського майбутнього, і ми одразу ухвалили кілька рішень: підтримувати Україну скільки потрібно, а також ввести режим проти Росії. Останні два роки ми працювали над тим, щоб імплементувати і посилити максимальну допомогу Україні. І справді, коли все почалося, ми не знали, що буде надалі. Ми не знали скільки все триватиме, і що все буде так трагічно і болісно. Пейнфултенкіенд дякую. А як ви оцінюєте прогрес України на шляху до євроінтеграції за ці два роки? Я справді вражений, бо ми бачимо чітку політичну волю з українського боку. Це сповнення надії українців, сподівань народу, мрії людей. Я дуже задоволений, що ви змогли досягнути статусу кандидата. Це чіткий стратегічний вибір, який зробила українська влада. Я дуже радий, що ви доросли до старту переговорів про вступ. Важливо, що ми підтримуємо Україну у впровадженні реформ, які потрібні, бо мета стати частиною того самого європейського проєкту і ділити спільний законодавчий ландшафт. А для цього потрібно реформуватися, боротися з корупцією, подбати про те, щоб економічна співпраця дедалі сильніше вкоренялася в реальність. Я саме збиралась у вас запитати, у яких сферах українцям потрібно підтягнутися. Так, ми всі знаємо відповідь на це запитання. Українська влада теж знає. Надзвичайно важливо подбати про дві речі: верховенство права та боротьба з корупцією. Це головні пріоритети. Чому? Бо такий принцип приєднання. Ми не можемо інтегрувати в ЄС політичну чи економічну систему, що базується на корупції. Тому ця битва теж важлива. Ми відзначаємо зусилля, які зробила українська влада, бо ми недооцінюємо складність того, що вам треба боротися проти ворога через цю війну, яку Росія веде проти українців, і водночас вам треба реформувати країну, стежити за тим, щоб демократичні інститути справно працювали і робили правильний вибір. Так, А чи євросоюз розглядає можливість прийняти всі країни-кандидати разом? Чи кожного розглядатимуть окремо? Приєднання базується на заслугах? Це означає, що ми знаємо, якої правової бази має досягнути країна. Це номер один. Але треба сказати правду європейцям з одного боку. У ЄС є домашнє завдання для українців, для українських інституцій, але є також домашнє завдання для європейського союзу, європейських інституцій та країн-членів ЄС. Чому тому що нам треба підготуватися до цього розширення? Ми зробили стратегічний вибір, коли вирішили з одного боку запросити до розширення країни з регіону Західних Балкан. Ми зробили чіткий вибір. Ми вирішили дати статус кандидата Україні та Молдові, а нещодавно і Грузії. Це означає, що ми мусимо пристосувати наш проєкт з трьома викликами, які перед нами постали. Перший зі збільшенням Європейського союзу. Який буде у нас спільний пріоритет у майбутньому, наприклад, економічна згуртованість, оборона та безпека, точно другий пункт як платити фінансування, солідарність. Бо якщо ми станемо більші, це означає, що ми мусимо підлаштувати нашу фінансову стратегію. І номер три: як ми приймаємо рішення? Бо якщо у нас буде більше країн-членів, ми повинні подбати про те, що будемо здатні діяти та реагувати разом. Переконатися, що ми єдині дякую, через повномасштабну російську агресію європейський союз став справжнім домом для понад 4 мільйонів українців. Чи має ЄС ідеї, що робити з ними після 2025 року? з першого дня ми показали нашу рішучість взяти на себе обов'язок. Тому я впевнений, що в найближчі місяці чи роки, залежно від того, як складуться обставини в майбутньому. Ми подбаємо, щоб зробити правильні рішення. зрозуміло. Як на вашу думку, чи переживав ЄС у своїй історії більші потрясіння за війну в Україні? Очевидно, що минулого століття ми пережили дві великі трагедії. Які згодом стали відправними точками для створення багатосторонніх інституцій організації Об'єднаних Націй та Європейського союзу, батьками-засновниками, які відіграли важливу роль наше теперішнє покоління? Але також в Україні має величезну відповідальність за майбутнє. Тому ми з європейського боку дуже добре розуміємо, що інвестування в підтримку України з військовим озброєнням, і ми дуже тяжко над цим працюємо. Інвестування щоб поставити Україну у виграшну позицію з міцною інфраструктурою, реформувати країну, боротися з корупцією це спільний інтерес, який гарантуватиме стабільність та процвітання на цьому європейському континенті. Україна платить страшну і трагічну ціну, але ми розуміємо, що наша відповідальність підтримувати, бо ми вражені вашою сміливістю, відвагою, рішучістю відстоювати наші спільні цінності. Як євросоюз сам змінився за ці два роки Наведу приклад тільки один: лише за кілька днів після повномасштабного вторгнення країни-члени ухвалили рішення постачати в Україну військове обладнання, летальну зброю. Я пам'ятаю розмову з Володимиром Зеленським, у якій він попросив мене посприяти, щоб Україні надали військове обладнання. Альянс НАТО не міг цього зробити, аби не стати частиною цього конфлікту. Тому ми ухвалили це рішення за кілька днів за підтримки країн-членів. Можу вам сказати, що навіть за кілька тижнів до вторгнення було неможливо повірити, що ми ухвалимо таке рішення, і це чітка демонстрація того, що від початку вторгнення ми надали 82 чи 83 мільярди для підтримки України, і ще 50 мільярдів входять в додатковий пакет макрофінансової допомоги. Дякую за відповідь. Говорячи про трансформацію Євросоюзу. Чи підтримуєте ви ідею створення об'єднаної армії Європейського Союзу? Я абсолютно переконаний, що ми маємо бути дуже амбіційними в обороні Європи. Це не означає єдину армію, але це точно розширення можливостей, краще інвестування. І тут ми маємо унікальну нагоду. Чому? Бо ті країни-члени, а надто ті з них, що входять до НАТО, вирішили в найближчі роки більше вкладати в оборону, і це дуже потрібно. Це правильний вибір, який варто зробити. Ми тяжко працювали, аби швидко надати Україні озброєння і військове обладнання. І лише за кілька місяців ми змогли наростити виготовлення летальної зброї на європейському військовому виробництві. Цього недостатньо, треба робити більше напередодні. Ми з Єврокомісаром Тієрі Бретоном готувалися до саміту ЄС, який відбудеться у березні. Ми мусимо подбати про виконання наших зобов'язань перед Україною щодо підтримки зброєю, системами протиповітряної оборони та всім обладнанням, яке потрібне для опору, для захисту вашої країни та наших демократичних принципів. Спасибі, і останнє запитання, чи радше прохання. Що б ви хотіли сказати українцям у день других роковин повномасштабного вторгнення Росії? Ми на вашому боці. Ви не самотні. Росія вас не залякає. Ми знаємо, що для цього потрібно, і ми будемо з вами стільки потрібно. Дякую за вашу підтримку і за це інтерв'ю. Воюємо, працюємо, переможемо.